Заходи з нагоди Дня міста в Тернополі розпочали на Майдані Волі з хвилини мовчання за загиблими в російсько-українській війні. Представники молодіжних організацій міста винесли 10 прапорів. Серед них прапор України, прапор з гербом Тернополя, Євросоюзу, а також військових структур і сил оборони. Стяги підняли військовослужбовці. Головний сержант 16-го окремого стрілецького батальйону Володимир Ткач піднімає прапор з емблемою свого підрозділу. Розповідає, його побратими зараз воюють на запорізькому напрямку. Коли піднімаєш цей прапор, ловиш себе на думці, що в тому, що тут спокій, є і моя частинка, оскільки десь коло півтора року провів безпосередньо в окопах, в бойових діях. Тому, звичайно, що позитивні, хвилюючі емоції. З нагоди Дня міста 14 захисникам та захисницям вручили відзнаки за активну громадську позицію та заслуги перед містом. Молодший сержант Нацгвардії України Богдан бере участь у бойових діях від 2018 року. Ми всі віримо в те, що буде перемога. Ну, звичайно, що буде. Ми для цього робимо все можливе і неможливе. Мені дуже приємно, що про мене пам'ятають, оцінюють мою роботу і як я стараюся виборювати нашу з вами разом перемогу. Рішення відзначати День міста 15 серпня замість 28-го прийняли на сесії міськради у вересні минулого року, розповів міський голова Тернополя Сергій Надал. За його словами, це пов'язано з переходом на новоюліанський календар і свято Успіння Пресвятої Богородиці, під час якого відзначають День міста. Тепер на 13 днів раніше. Тернополяни, з якими ми поспілкувалися про нову дату святкування, кажуть: мої відчуття, що це має бути в кінці серпня, насправді не важливі в цьому контексті, а важливо те, що це є державницька позиція, позиція церкви, до якої я ходжу, і я мушу і повинна цього дотримуватися і підтримувати. Поки що це важко сприймається, тому що колись ми завжди розуміли, що урочистості, День міста, йдеш в школу після того. Так, сьогодні трошечки важко це прийняти, але розуміємо чому, так розуміємо, як змінюється наш календар. Тому в загальному позитивно, ніяких таких особливих претензій до цього нема, але я думаю, що 28-го буде такий ностальгічний день. На запитання, скільки грошей виділили з бюджету громади на відзначення 484-ї річниці Тернополя, міський голова Сергій Надал відповів так. Під час війни ми не можемо робити масових святкувань, тому що, на жаль, навіть сьогодні ми ховаємо наших героїв. Некоректно в такий час виділяти якісь гроші на такі святкові заходи, тому це мінімальна сума, яка виділялася для того, щоб забезпечити підтримку родин героїв, для того, щоб забезпечити підтримку звуку, організацію якихось інших заходів. Це незначні кошти, і я, чесно кажу, я навіть зараз не пам'ятаю, яка сума, але це не є кошти, які виділяються на святкування. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.